На Тернопільщині 233 тисячам пенсіонерів перерахували виплати. Мінімальний розмір пенсії за віком тепер 2027 гривень. Про це розповів заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в області Володимир Івахов. За його словами, перерахунок пов'язаний зі збільшенням прожиткового мінімуму. До 1 липня цього року він становив 1934 гривні, тепер зріс на 93 гривні. Відповідно, мінімальна пенсія за віком не може бути меншою, ніж рівень прожиткового мінімуму, каже Володимир Івахов. Розмір підвищення буде залежати в кожного пенсіонера індивідуально, в залежності від тих складових пенсійної виплати, які в нього є. Всі перерахунки пенсійних виплат, пов'язані із збільшенням розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, проведені в автоматизованому режимі. Жодних звернень до органів пенсійного фонду не потребувало. Усі перераховані пенсії вже виплачуються, починаючи з 4 липня. Загалом на Тернопільщині є 270 тисяч пенсіонерів, каже Володимир Івахов. За його словами, пенсії перераховують двічі на рік – у липні та грудні, тоді підвищують рівень прожиткового мінімуму.